Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сподіваюсь, ви отримаєте тут достовірну інформацію. В зв'язку з тим, що я займаюся довгий час з плиткорізами, ті самі постачальники постачають і бензинову техніку, таку техніку, яка зараз актуальна, це генератори. Одною з такої компанії є Будпостач. Будпостач – це величезна компанія, яка довгий час працює на ринку. Вона має величезний асортимент будівельної техніки, в тому числі генераторів. Ці генератори вже більше 10 років працюють на ринку в Україні. В тому числі вони в мене були в прокаті. Тому по надійності, довговічності цієї техніки в мене немає жодних нарікань. Звісно, хотілося б, щоб вони йшли в ногу з часом і якось модернізували, бо вони як поставили лінію, так вони налагодили, так у них там все, скажімо так, якість налагоджена, але вони не модифікують, не покращують. Це, можливо, це добре, можливо, це погано. Дивіться, оцей генератор, серія, тут я представив серію найпростіших генераторів торгової марки Forte. У них є торгова марка Forte і торгова марка Verk. Вони практично однакові, тільки торгова марка Verk, у них генератори з алюмінієвою обмоткою. Алюмінієва обмотка це трошки гірше, ніж мідна обмотка, які комплектуються генератори Forte. Тому що проводимість струму в алюмінієвій обмотці приблизно в 1,5 рази менше. Вона не любить перегріватися, тому якщо ви купили Verk, він також довговічний, але не перегружайте його. Працюйте приблизно на 70% від потужності і буде він довго працювати. Але Verk, він в зв'язку з тим, що у них обмотка алюмінія, він легший. Дивіться, оцей FG3500, я його робив детальний огляд, я його заводив, я його перевіряв на навантаження. Знизу в тексті я дам посилання на це відео. Він важить біля 50 кг. Бачите, який компактний, маленький і 50 кг. Тому, якщо вам пропонують щось за 40 кг і кажуть, що там мідна обмотка, як на мене, це неправда. На потужність 2,5 кВт і максимально 2,8 кВт. Звісно, якщо 40 кг, або там не мідна обмотка, або там занижена потужність. Тому звертайте на це увагу. Дивіться, слідуючий в їхній, скажімо так, лінійці мідний обмотка, це генератор FG3800. У нього вже максимальна потужність 3 кВт, а номінальна 2,8 кВт. І він вже видає, він вже важить 55 кг. В принципі, вони по габаритам повністю ідентичні. Тільки він на 5 кг важче, тому що трошки більша потужність. Якщо я роздивлявся детально 3500, зараз детально роздивимося 3800. Ніяких змін, він повністю ідентичний. Така ж сама маркировка FG, як і у попереднього, тільки трошки більший. Звісно, є датчик рівня мастила, запалення, генератор включення, в тому числі це пакетник, він вибиває, якщо напруга якщо потужність перевищує або ампери перевищує допустимі. Звісно, є дві розетки на 220 вольт. Звертаю увагу, на 220. У нас вже 5 років назад діє стандарт 230 вольт, а тут все дотепер 220. Живемо старими часами. Так, заземлення, відповідно, коли подається струм, інформує, і лампочка горить зелена, і вольтаж показує, який вольтаж видається, щоб ви могли контролювати. Це сапун для залива мастила. Звідси мастило заливається сюди, тут приблизно біля 700 грам влазить. Заливається 10В40, 10 влітку, 10В30 взимку. Тут можна злити за допомогою, викрутивши оцей до картера отвір. Або, звісно, шприцом висмоктати. Я рекомендую працювати шприцом, це дуже зручно, щоб витягнути звідси масло. Не забувайте,
20 годин обкатка і потім міняти масло кожні 100 годин. Заміна масла продовжує термін служби. Так, тут класична кришка, сіточка. Бензин сюди заливається найпростіше, 92-95. Не можна заливати з містом спирту ні в якому разі. Це єдине, є рівень бензину, який присутній. Так, повернемо його трошки. Дивіться, тут у нас стартер так само незручно зроблено, що ручка виходить під нахилом. Тому, звісно, ця нить може стертися, якщо ви будете довго човгати. Але він, в принципі, заводиться з півоберта. Класичний, поролоновий, не дуже, скажімо так, він любить пил, фільтр. Але не забувайте його чистити. Якщо ви працюєте в пиляці, то обов'язково він тут якось... Він досить хрупкий, у мене вони розбивалися, тому він не любить навантажень. Якщо ви працюєте з величезним пилом, намочіть в мастилі, вижміть і вставте. Він буде краще чистити. Оцей блок, його ні в коєму разі не треба ремонтувати, якщо він вийшов з ладу. Вони виходять з ладу при неправильній експлуатації. Ви натягнули до упора і потім вже різко стартуєте. І назад повільно спускаєте. Не можна його кидати, тому що якщо він там заплутається, його край важко поставити назад. Мені раніше було, якщо у мене було декілька їх запасних, я їх просто ставив запасні. Тут ви бачите кранік перекриття. Це включене, це виключене. Ну, як на мене, все стандартні рішення. Так, дивимося з цієї сторони. Ззаду. Так, що у нас тут? Ну, карбюратор. Це вже глушник. Зараз подивимося, чи можна під'єднати. Вон, бачите, тут так само зручно можна під'єднати вихлоп, якщо ви винести треба на вулицю. Зауважте, що діаметр труби має бути більший і недовго, щоб не задавлювати двигун. В комплекті йде шикарна інструкція українською мовою. Вона ж служить і гарантійним талоном. Там треба, щоб були відміточки, якщо вони офіційно постачаються. Свічний ключ і дві вилочки. Так, роздивилися 3500. Я впевнений, що який 3500 він витримав навантаження, яке декларується, тому я впевнений, що вони не брешуть і 2,8 кВт він видасть. А тепер перейдемо до Forte FG 6500, щоб детально про нього роздивитися. Тут вже, ух ти ж, він набагато тяжче, він важить біля 100 кг. І це не дивно, бо він видає потужність номінальну 5 кВт, максимальна пікова 5,5 кВт. Що змінилося? Що вкидається в очі? Це вони зробили вихід на 12 вольт. Звісно, ця модифікація, чому зробили вихід на 12 вольт? Бо ця модифікація є і стартером, електростартером. Тому вони з'явилася лишня обмотка і з'явився вихід на 12 вольт, це дуже зручно. Все решта, в принципі, те саме, тільки розетка ось така з'явилась посилена для більш, скажімо так, потужної техніки. А так, в принципі, ніяких змін немає. Так само включення двигуна, включення альтернатора, вольтаж, це, я так розумію, захист від перевантаження або від короткого замикання на 12 вольт. Так, по двигуну так само модифікація FG, як і всіх решта двигунів. Сапун, вихід сапуна, величезний, звісно, альтернатор. Є присутній рівень захист від зниження палива, датчик, або якщо палива немає, він також не запуститься. Все, що треба, то і є. Так само і показник палива, такий самий бачок, як на мене, ідентичний, як в попередниках.
Так само 220 вольт. Будь-постач, давно вже 230 в Україні. Алло, треба щось же міняти. Так, переходимо сюди. Дивимося з цієї сторони. Така ж сама конструкція. Ну-ка, подивимося. Ні, не така конструкція. Вони зробили нарешті її металевою, і вона тепер не буде боїтися якихось ударів, щоб не розламати її. Бо цей пластик, який в менших моделях, він досить гарно ламається. Але найпростіший фільтр, ну як на мене, якщо ви в приміщенні, якщо для будинку, це не має ніякого значення. Звісно, для будівництва, для таких умов, де дуже багато пилу, треба намочувати мастилом або купляти інший генератор. Так само ручка, тут зручніше трошки витягається. Якщо ви подивитеся, тут уже 13 кінських сил. Якщо ви подивитесь в генератор 3800, тут 7. І в 3500 6. 6,5 кінських сил. Логічно. Чим потужніший генератор, тим і більше потужніший двигун. Так, тут кранік. Нічого такого більше цікавого немає. Йдемо з цієї сторони. Глушник захищений повністю. Доступ до свічки, до речі, шикарний. Не у всіх генераторів такий шикарний доступ до свічки, бо свічку час від часу треба чистити або міняти. Нікуди ви від цього не дінеться. Бо у нас купляють, звісно, зараз купляють прості користувачі, які ніколи не мали справи з бензиновою технікою. І думають, що отак включив і воно буде працювати. А воно не працює. Так що готуйтесь, шукайте майстра, щоб він вам чистив техніку, щоб він налагоджував техніку. Бо ця техніка – це не електроінструмент, це бензинова техніка. Тому до неї треба інакше відношення. Так, дивимося з цієї сторони. Так, глушник тут закритий решіткою. Тому треба або її вирізати, якщо ви хочете приєднати один хомут. Дуже небезпечно в приміщеннях використовувати, дуже небезпечно. Так. Ось, в принципі, і все, що я хотів розповісти. Так, що тут в комплекті? 6800. Є два коліщата, дві ручки, дві вилки, відповідно, менше і більше. Так, тут ще підставочка і ось такі ніжки резинові, я так розумію. Для того, що з одної сторони буде коліщата, з другої сторони такі ніжки. Стандартне, як на мене, рішення. Вага, нагадую, 98 кг. І нікуди не дінеться для такої потужності, для мідного обмотки. Це нормальна вага. Звертайтесь до мене. Як кажуть, я зможу, можливо, я не зможу допомогти, але спробую допомогти у всіх питаннях, пов'язаних з електроінструментом, Bosch, з плиткорізами і, звісно, тепер займаюся ще й генераторами, бо життя заставило. Теперь трошки про россиян. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. Знайте, що Україна переможе. Слава Україні!